60% надходжень втратив районний бюджет на 2018 рік. А все через те, що утворилася нова об'єднана громада – Боратинська. Сьогодні депутати розглядали головний фінансовий документ, за яким буде жити район весь наступний рік. Щоб ви собі уявляли, Боратинська громада об'єдналася в Луцькому районі, і 60% від бюджету, який був у попередньому році, відійшло в Боратинську ОТГ. Звичайно, на все не вистачає, на капітальні видатки, зокрема, але старались збалансувати так цей бюджет, щоб, наприклад, заклали 100% заробітну плату, нарахування на заробітну плату у всіх сферах, всіх розпорядників коштів, зарплата закладена. А вже там, які видатки на капітальні видатки, на придбання і так далі, то вже будемо бачити по ситуації. Можливо, там, що звичайно, що комусь там від цього бюджету в цьому році, 18-му, буде трошки менше, трошки туговато, але я надіюсь, що буде все нормально. Серед основних витрат – освітня і медична галузі. Відтак 500 тисяч передбачено на оздоровлення дітей з районів, а більше 4,5 мільйонів – на Луцьку центральну районну лікарню. Зачитала на сесії начальник управління фінансів райдержадміністрації Лариса Бусель і капітальні видатки. Ми включили в цей бюджет майже 5% капітальних видатків 2018 року. Враховані, скажімо, згідно протоколу планово-бюджетної комісії, усно, бо планово-бюджетна комісія була якраз перед сесією, але ці пропозиції будуть враховані. Врешті, спокійно, без суперечок і скандалів, депутати районної ради проголосували за бюджет 2018 року. Обговорили на сесії і встановлення комунальним підприємством «Луцьке» тарифів на виробництво та постачання теплової енергії. Цього року вони хочуть збільшити тариф з 1357 на 1831 гривню за гігакалорію, тобто на майже 500 гривень більше. Збільшення вартості тарифу зумовлено в основному здорожчанням палива, яке піднялося на 30-40% з початку опалювального сезону і на сьогоднішній день. Тому і тариф буде встановлений в розмірі 1831 гривня 84 копійки гривень за гігакалорію з ПДВ. До слова, наостанок сесії депутати районної ради продовжили контракт з директором комунального підприємства «Луцьке» на наступний рік. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.